Вітаю, доброго дня. Так, розкажіть нам, будь Дуже ласка, от дякую. сьогодні вже середа, так? Мала сама платформа запрацювати вже до кінця тижня. Наскільки я так прочитала і наскільки я зрозуміла, на якому етапі зараз, чи таки до кінця тижня, то в неділю, в п'ятницю, чи вже з понеділка? Більше виглядає, що в неділю. Ми зараз маємо внутрішнє тестування. Після внутрішнього тестування переходимо на такий закритий тест, тобто будемо залучати перших людей, які будуть користатися нашою платформою, будуть створювати збори. І бачимо, що до кінця цього тижня, це неділя все ж, на вихідних можемо запросити перших людей, які зможуть дати нам реальний відгук. Розкажіть нам взагалі, ось є теж те, про що ми зараз якраз говорили, що може бути є кілька таких напрямків і цілей, які переслідує створення такої загальної платформи. Можливо, ви їх, по-перше, детальніше розкриєте, можливо, їх значно більше, аніж два. Так, звісно. Насправді ви дуже дали гарне представлення, гарне пояснення. Ми під час хакатону виділили, що проблеми насправді основних, їх таких, ми побачили їх три. Перше – це питання безпеки і довіри до зборів. Тобто одна з задач перших нашої платформи буде дати прозорість до того, які збори були зібрані, коли кошти знімалися з зборів, і відповідно звітність, яка покаже, куди ці кошти надійшли і чи надійшли вони в правильному напрямку. Також буде процес верифікації, який буде дозволяти нам мати більшу довіру до людини, яка збирає, і в разі якихось махінацій ми будемо знати певні дані цієї людини для подальшого, можливо, судового процесу. І друга проблема, яку ми виділили, це питання поширення і піару. Люди, які ініціюють збори, не всі вміють гарно і правильно їх розповсюджувати, і, власне, це їм заважає робити ці збори успішними, проте ніхто не каже, що ці збори є менш важливими. Тому одна з задач нашої платформи буде дати інструменти та навчання цим людям і максимально зробити ці збори максимально ефективними. Вони ж не можуть бути так Вот. само, наскільки я розумію, вони не можуть бути там, скажімо, анонімними. Тому ви, крім того, для того, щоб розмістити на платформу, маєте перевірити, так, вже бекграунд цієї людини, яка може навіть називатися волонтером, не будучи таким, або вже десь, ми бачили такі історії нещодавно, збирали величезні кошти, потім витрачають їх на себе. Якось це все, ви вже зараз сказали, що будете це перевіряти. А як ви це будете робити? І це саме простий процес, це все ж таки внутрішня модерація, тобто вивчити активність людини, соцмережі і так далі. Проте, що нам також дозволяє наш продукт використати верифікацію через дію підпис, наприклад. Тобто, ви заходите в продукт, верифікуєтесь через дію підпис, і це вже є підтвердження вашої особи, і це підтвердження вашої особи може надалі слугувати як засіб виявити, хто збирав. Проте ми говоримо про те, що в першій ітерації, першій версії продукту цієї верифікації не буде. Цей процес буде перевірятися вручну нами як внутрішня модерація. Але ми говоримо про те, що не знаю, 2-3 тижні, 4, і можна це інтегрувати. Це вже буде тоді не бета-версія, а вже така досконаліша більш. Ну, зрозуміло, потрібно буде розвивати, і зараз треба побачити, які будуть недоліки. Ну, і крім того, поки що можна буде вручну, насправді, бо інтернет все пам'ятає, ви знаєте, як шукати. Так що, я думаю, той, хто вже десь засвітився в негарних речах, він і не наважиться до вас завітати на платформу. А от іншим людям, які насправді будуть організовувати збори, як долучитися до платформи, куди їм звертатися, якось надсилати свої заявки, приходити, стукати. Розкажіть нам, будь ласка, про це. Ну, дивіться, коли ми говоримо про запуск в неділю, ми говоримо про те, що людей, які хочуть гроші задонатити, буде такий, власне, платформа, куди вони заходять, можуть побачити всі відкриті збори, можуть побачити прозорість цих зборів, тобто, наскільки чи ми перевірили людину, яка цей збір організувала, подивитися операції
на Монобанці, куди ці кошти, як і в яких кількостях надходили, чи вони списувалися, і подивитися детальний опис про певний збір. Тобто ці люди будуть приходити на наш сайт, і там вже зможуть як створити заявку, подати заявку на волонтера, так і задонатити, вибравши певний звіт, певний збір, Супер. точніше.